città della Befana. Ma noi con Papa Francesco guardiamo agli uomini venuti da lontano, venuti dall'Oriente, che di fronte al bambino hanno piegato le loro ginocchia e lo hanno adorato. Ascoltiamo il Santo Padre. Дорогі брати і сестри, ми знову на площі Петра, щоб слухати Папу Франциска. Дорогі брати і сестри, доброго дня і доброго святкування. В ніч Різдва ми роздумували над вертепом, як пастухи Віфлеєму прийшли, і котрі належали до народу Ізраїля. Сьогодні урочистість Богоявлення, які прийшли зі Сходу, щоб поклонитися новонародженому царю євреїв і пожертвували символічні дари. Їхній жест адорації, волхви свідчать, що Ісус прийшов на землю, щоб спасти не тільки один народ, але всіх людей. Таким чином, сьогодні ми дивимося на горизонт усього світу, тому що Господь прийшов до всіх народів, щоб проявити, об'явити свою любов, своє спасіння. Він це не залишив свою любов до привілейованих груп, але всім. Він, як добрий батько, хоче спасти всіх. І тому ми є покликані мати велику довіру і надію по відношенню до кожної людини і спасіння, навіть ті, які, здається, далеко від Господа, але Господь слідує за ними своєю вірною любов'ю. Тому що любов Бога є покірна. Євангелія розповідає про їхню подорож, як подорож душі, як шлях, щоб з'єднатися з Христом, щоб з ним зустрітися. Вони є уважними до знаків, які показують на присутність, невтомні в розв'язанню проблем, відважені в наслідках життя перед зустрічю з Господом. Тому наше життя – це йти вперед. Невтомно, ось як де християн. Йти невтомно розв'язує проблеми, відважно. Ось дорога християна. Цей досвід волхвів, цей досвід кожної людини. Шукати Бога – це означає йти. Йти невтомно, відважно. Як волхви, які шукають Бога, дивлячись на небо і бачать видимий знак зірки, невидимий Бог, який говорить до їхнього серця. Зірка, яка веде кожну людину, і Слово Боже, Слово, яке є світлом, яке веде нас по дорозі, яка живить нашу віру і відновлює. І тому не забувайте читати і роздумувати кожного дня над Божим Словом, щоб було як полум'я, яке всередині нас, яке
osviplia nasci kroki. Che forse stenta a trovare la strada verso Cristo. Щоб ми могли знайти parola di Dio. Шлях до Христа. La parola di Dio alla mano. Завжди слово Боже. Завжди в руці маленька Євангелія. В сумці. Щоб читати, завжди читати. Завжди зі мною слово Бога. In questo giorno dell'Epifania. У цей день Богоявлення. Наші думки також йдуть до братів і сестер східних християн, католиків і православних. Багато з них відзначатимуть завтра Різдво Христове. Їм висловлюємо наші найсердечніші побажання. Також хочу нагадати, що сьогодні ми святкуємо Всесвітній день місіонерського дитинства. І свято дітей, які живуть з радістю віри і моляться, щоб світло Ісуса дійшло до всіх дітей. Дітей я захочую едукаторів виховати дух аперті. Щоб вони не були закритими, але відкритими. Щоб в них був дух місіонерський. Щоб серед них були свідки ніжності Бога і звістуни Його Євангелія. Звертаємося зараз до Діви Марії, щоб захищала Церкву. La luce delle genti, щоб можна було поширювати Євангелія, світло ci faccia essere sempre più in cammino, ci faccia camminare, щоб ми все більше були в дорозі, щоб ми не втомлялись, instancabili e coraggiosi, і відважні. Angelus Domini nunciavit Mariae. Ангел Господній благословив Діві Марії, зачала від Святого Духа. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuo. Ossia slugine Gospodine, nechai zemlou staneca po Tvojemu slovu. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Il verbo un caro factum est. Slovo stalo tilom. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Zameškalo sered nas. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Моли за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Gratiam tuam quesum, Domine. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння. Амен. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруємо Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічному. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амен. Cari fratelli e sorelle, dorhi brate i sestre,
Saluto tutti voi. Вітаю всіх вас. Romani e pellegrini. Римлян і паломників. Rinnovando l'augurio di pace e di ogni bene nel Signore. На мир. Saluto i fedeli venuti da Aachen. Вітаю віруючих. Germania. З Ахена. Da Kilbegan. З Німеччини. Ірланда. З Кільбеган. Gli studenti di Northfield, Minnesota, Stati Uniti d'America. Studenti США. I crescimandi di Romano di Lombardia. I candidati. E i loro genitori. До хрещення. I fedeli з Ломбардії. Di Biassonno, Verona, Arsignano, Acerra, з Верони. E di alcuni diocesi della Puglia. Arsignano. E i giovani dell'opera di Don Orione. Apulii, molodi Dona Orione. Saluto speciale. E особливе вітання. Vita al corteo storico folcloristico che quest'anno è dedicato al territorio dei comuni di Segni, Artena, Calpinetto, Paradu, Romano, Gorga e Montelanico. Цього року є присвячена території. E ricordatevi bene. Пам'ятайте la vita добре. È un camminare. Що життя це є шлях. Sempre. Шлях постійний. Cercando Dio. Шукати camminare Бога. Attenti. Уважно йти. Instancabili. Не втомлюючись. E coraggiosi. І з відвагою. E manca una cosa. Бракує одної речі. Manca una cosa. Attenti, уважні, instancabili, невтомні, coraggiosi. І відважні. Cosa manca? Що camminare бракує? Con la luce. Chi è la luce? Il Vangelo, la бракує parola di Dio. Sempre col Vangelo, in tasca, nella borsa, per leggerlo sempre Євангелі. Con noi. Завжди в руці, camminare завжди зі мною, attenti, в сумці, instancabili, поруч. Coraggiosi e con la luce della parola di Dio. A tutti, йдемо уважно, невтомні, tutti, з відвагою, зі світлом Євангелія. Una buona festa. Бажаю вам non доброго святкування. І, будь ласка, не забувайте, молитися про мене. Di certo è una preoccupazione del Papa che il Vangelo, la parola di Dio, non sia un libro fra i tanti o un che ci aiuta Papa ad incontrare переживає, il Signore, perché la parola di Dio ce lo ha ricordato про il Santo Padre. Це Євангеліє було поруч нас, su chi cammina, котре є світлом la sottolineatura на нашому del Papa шляху, che ha detto, шлях, який siamo chiamati a має бути уважний, невтомний, відважний. Persona e della sua salvezza. Anche coloro che ci sembrano lontani dal Signore sono seguiti, o meglio, те, що сьогодні також Папа сказав, що навіть ми повинні вірити в людину, в її спасіння, навіть якщо ця людина є далеко від Господа. Але Господь слідкує за нею, якби невидимий спосіб, своєю любов'ю і своєю вірністю. Ось добра новина для кожного з нас, що любов Бога є дуже близько. На цьому все. Христос народився. Славімо Його!